Сумажитло не банкрут. Про це заявив громадський активіст Геннадій Миропольський. Такий висновок чоловік зробив на основі фінансових документів за три минулі роки. Їх він отримав, написавши запит до міськради. Відповідь отримав часткову. За інформацією пана Миропольського, у 2013 році збиток підприємства склав 640 тисяч гривень, прибуток – нуль. У 2014-му збиток – нуль, прибуток – 6 мільйонів гривень. За 9 місяців 2015 року збиток – нуль, прибуток – 982 тисячі гривень. Станом на 1 жовтня 2015 року, коли Сумажитло перестало виконувати свої функції з обслуговування будинків, борг перед підприємством склав 14 мільйонів гривень. Сам же як заборгував майже 8,5 мільйонів гривень. Вопрос, который я хотел выяснить, это вопрос, насколько экономически обоснованно было вывод, по крайней мере, этого предприятия, увод его с рынка. Вкратце ответ выглядит следующим образом. То есть я получил ответ из горсовета, это балансы за 3 года. Ответ выглядит следующим образом. Я не вижу в этих балансах никаких оснований ни для банкротства, ни для ликвидации. И второй вопрос. Цена увода, скажем так, этого предприятия с рынка, это где-то 8 миллионов 400 тысяч гривен. Естественно, что заплатил за это в конечном итоге население, что значит цена увода. То есть за то, чтобы это предприятие перестало работать на рынке, было в итоге, грубо говоря, там заплачено, то сколько должны, осталось сумма жилья вот этим людям. Это был монополист на рынку надания послуг. Монополії на ринку надання послуг бути не може. Це виключено. Заборгованість перед усіма структурами становила 3-4-місячний термін. Щоб не допустити банкрутство повністю, ми його не ліквідували з ринку, ми його залишили балансоутримувачем А і управителем С2. Ця інформація, яка подана Миропільським, вона є неповна, тобто вона відображає ситуацію, але неповна. І тільки розрахунок має бути проведено на основі фінансової діяльності за 2015 рік. Також треба враховувати фінансовий стан щомісячно, плюс стан по судовим рішенням і виплатам. У департаменті комунікації міськради пояснили, інформацію активісту надали ту, якою володіли. Повідомили, що відправили запит до Сумажитла, аби там надали документи у повному обсязі. Нагадаю, підприємство зайшло на ринок у травні 2011-го і було на зразок централізованого міського ЖЕКу. За історію свого існування фігурувало у кількох корупційних схемах. У грудні 2015-го над ним розпочали санацію – заходи для запобігання банкрутства. Нині підприємство є управителем і функцію обслуговувача будинків не виконує. Їх поклали на комунальні та приватні ЖЕКи.